Зазвичай ми бачимо цих людей у красивих білих халатах, але сьогодні вони прийшли сюди у прекрасній спортивній формі, як в прямому, так і переносному значенні. Сьогодні в Черкасах відбувається обласна спартакіада медичних працівників – лікарі за здоровий спосіб життя. Отже, як вони підтримують своє життя і що рекомендують нам для нашого здоров'я – дивіться про це зараз у нашій програмі. Спартакіаду працівників охорони здоров'я проводять щороку з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Її урочисте відкриття відбулося цьогоріч на центральній арені Черкаського стадіону, куди приїхали більше 400 медичних працівників з усіх районів області, представляючи 34 команди. Приклад медиків, а це одна з наймасовіших профспілкових організацій, показує населенню, показує Україні, що спорт має займати очільне місце у житті. І сьогодні ми є свідками фіналу спартакіади медичних працівників. Завершується вже череда галузевих заходів спортивних. І 7 жовтня у нас на цьому ж стадіоні відбудеться фінал спартакіади Федерації профспілок у області. Також матимуть можливість показати свою майстерність, масовість, інші галузі. Спартакіаду зініційовано обласною організацією профспілки працівників охорони здоров'я спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Спартак». Основна мета – популяризація здорового способу життя. Люди приїжджають на великому піднесенні. Ви бачите, що більшість, переважна більшість, вже мають форму свою спортивну. А це говорить за те, що вони не просто приїжджають, лиш би відбути, а що вони – це команда. І команда бореться за показники, за спортивні показники. Ну і, як правило, я повинна сказати, що це ці люди, які активно приймають участь у спорті, вони і дуже добре працюють. Тут про кожного можна дуже багато сказати добрих, теплих слів. Твердо знаю, що спорт дуже допомагає в роботі, через те, що люди, в нас робота така, знаєте, нервово напружена, з хворими, з негативними, такою енергетикою негативною. Через те треба мати і витривалість, і мати і силу навіть фізичну, через те, що якщо лікарям, які обслуговують на дому, доводиться, чи швидкій допомозі, доводиться без ліфтів спускати хворого, от, з якогось такого великого поверху. Це дуже допомагає у роботі, і в роботі, і взагалі в житті. Гарна погода, чудовий настрій, рух, активність, свіже повітря – усе сприяло хорошій загальній атмосфері змагань. Відбігав. Сподобалось організація, гарна тут, все подобається. Що ви робите для того, аби бути здоровим? Ну що роблю? Стараюсь не хворіти, не думати про погане. Іноді займаюся спортом, ну, але дуже багато роботи, тому, на жаль, регулярно не вдається. Лікар загальної практики сімейної медицини, особливо в районі, це постійні роз'їзди з рештою по селах, де треба мати і здоров'я, і бадьорість для того, щоб підтримувати людей. Як у вас взагалі в районі спорт серед медиків? Поважають чи так собі? Поважають, ви знаєте, да, поважають. Ми збираємося і в теніс граємо, і в футбол. Ну, стараємося, коли є час виділити. Взагалі ми беремо участь кожного року, ми підтримуємо ці змагання і доволі непогано виступаємо, ми в призових завжди. А зазвичай, як ви особисто підтримуєте здоровий спосіб життя і як у вашому колективі? Адже ж це ж не тільки просто один день змагань. Ні, колектив спортивний, у нас і футбольна команда своя є. Цього року ми зайняли перше місце у вищій лізі бізнес-ліги. Спортзали, басейни, всі займаються як по, як сказати, по інтересам. На кількох майданчиках медики змагалися з різних видів спорту. Жінки могли проявити себе у волейболі, баскетболі, чоловіки у силових видах спорту. Іван Фут працює лікарем швидкої допомоги. Вже 14 років поспіль бере участь у осінніх змаганнях медиків. Змінюються учасники, більше команд з'являється.
більше знайомств. Це, по-перше, за все, для знайомства, я вважаю, так, для підбадьорення духу. Ну, чудові змагання. Що відчуваєте в той момент, коли змагаєтеся от із силових видів спорту? Задоволення, що я люблю це, тому тільки задоволення. Немає такого моменту, що ой, я програв, чому він сильніший, а не я, от щось таке? Ну, бувають, це ж спорт, тут амбіції повинні бути, іначе нема чого участвувати. Спорт – тренування не тільки м'язів, а й мозку. Тож до програми «Спартакіади» були включені як легкоатлетичні та силові види спорту, і інтелектуальні – шахи та шашки. Взагалі ж, як свідчать самі медики, популярність подібних змагань росте і в закладах охорони здоров'я теж дбають про поповнення спортивних команд. В нашому закладі, благодаря профспілковому комітету, ми маємо можливість відвідувати басейн. Басейн, тому всі бажаючі ходять раз на тиждень в басейн, займаються. А наш заклад такий, що багато людей і в селі живе, але ж люди приїжджають сюди і займаються, і з радістю ходять. І готовлять людей, щоб виставити команду. Багато медиків вже традиційно беруть участь у спартакіаді, займають призові місця. Приміром, лікарська команда Драбівщини. Особисто я кожен день займаюся зарядкою. У мене два сина, приходиться з ними, щоб вони були здоровими. І так, і робота в нас така за літо. Що зробити? У нас медсестри часом виконують ролі і санітарів, і лікарів, так, і хворих передають. Так що тренування у нас завжди на вищому рівні, що показують результати. Головного лікаря у нас вже весь стелаж, треба вже новий стелаж для кубків. Фізична підготовка для лікаря повинна бути, тому що завжди треба бути на сторожі і день, і ніч, і вихідні. Наприклад, мої хлопці не захотіли йти в медицину, сказали, що безсонні ночі ваші, і завжди треба бути на чеку. Дедалі стає очевиднішим. Здоровий спосіб життя – не тільки наша потреба, але і економічна вигода. Тому що впровадження страхової медицини змусить нас по-новому поставитися до занять фізкультурою і спортом. Для мене фізична культура, спорт є важливим компонентом життя. Можу сказати, що практично 2-3 рази в тиждень я відвідую спортивні зали. Максимально стараюсь здоровий спосіб життя підтримувати, в тому числі харчування і негативне відношення до алкоголю. Ви сама чим займаєтеся? Я займаюся нетрадиційним видом спорту, хоч я все життя, скільки пам'ятаю, займалася різними видами спорту, легкою атлетикою, баскетболом, на лижах, і стріляла. А зараз я займаюся системою йога повсякденному житті. Дуже хороша система, яка дає багато сил, витривалості, працездатність підвищує, всю система. Ну і ще я круглий рік щодня купаюсь у Дніпрі, в тому числі і в зимовий період. Молодчинка, дай Бог здоров'я вам. На жаль, все одно дуже багато лікарів скаржаться на брак часу, на те, що їм немає коли займатися спортом, фізкультурою і так далі, і так далі. Що би ви могли сказати? Завжди можна виділити час для заняття спортом або фізкультурою. Завжди можна знайти час. Було б бажання. Спеціальний проєкт стоматологічної допомоги для учасників АТО започаткували в одній із приватних клінік Черкас. Більше про це дивіться зараз у нашій програмі. З перших днів війни на сході України багато медичних колективів та окремих лікарів включилися у волонтерську діяльність, допомагаючи і бійцям, і медикам, які працюють у зоні АТО. Зокрема, обласний центр медико-соціальної експертизи та клініка братів Лепських спільно з Інститутом стоматології Академії медичних наук України подарували для бійців сучасний автомобіль. Привозили ліки, розробили спеціальні методички, пам'ятки для учасників АТО і членів їхніх родин. А нещодавно започаткували кілька спеціальних проєктів медичної допомоги. Коли ми почули від них
те, як там проходять події, ну, які відбуваються з бійцями. І ми віддали свої методичні наробки, свої надбання, якими ми займаємось для того, щоб людина, вже будучи там, яка готується до демобілізації. От. І вона вже, щоб знала, які документи, чим їй прийдеться стикнутися, як воно буде все відбуватись, проходити, і щоб вже медична служба там все це доводила до людей. Олексій Колісник – учасник АТО. Демобілізувавшись, очолив громадську організацію «Черкаський союз учасників АТО». Після повернення додому зразу взявся за відновлення здоров'я. І першому списку стояв стоматолог. Звернувся до братів Лепських, тому що знав їх як волонтерів, котрі допомагають в зоні АТО, і майже зразу виник спільний проект. Ми започаткували з братями Лепськими програму. Це в нас така задумка з'явилася десь рік тому, для учасників АТО зробити безкоштовне імплантування зубів. Для цього потрібно просто посвідчення учасника бойових дій, яке видано саме на протязі ведення антитерористичної операції, починаючи з 2014 року. Такій людині ставляться імпланти безкоштовно, а далі, вже коли йде протезування, то за зниженими цінами учасник АТО оплачує свої послуги і роботу лікарів. Зараз механізм співпраці набирає сили, відпрацьовуються медичні та законодавчі нюанси. Один з учасників проекту стоматологічної допомоги учасникам АТО – Юрій Соломко. Кадровий офіцер, підполковник-артилерист. Юрій Васильович показує фото і відео з мобільного, яке він зробив там, і розповідає про себе. Звичайна бойова робота, совершенствование бойової вивочки, слаживання підрозділень, готовність підрозділення виконувати будь-яку поставлену задачу будь-якої точки нашої держави. З весни 2016-го він добровольцем попросився у зону АТО. Воював під Краматорськом у 43-й артилерійській бригаді, підвищував кваліфікацію на тактичних навчаннях. До Черкас приїхав буквально на один день – побачитися з рідними і побувати у лікаря. І вам показана імплантація, так? Так, так. Ну, зараз я обратився, да, сьогодні буде проведена операція, і, скажімо, в общем, я по вопросу імплантації я обратився в дану клініку, хорошим знаю, що це хороші спеціалісти, тут хороший колектив. Я думаю, що тут окажуть достойну медицинскую помощь, так же, как мы заботимся о рубежах нашей границы, также они проявляют заботу об участниках, которые стоят на передовых рубежах. Імплантація – процес тривалий. Але завдяки тому, що Владлен та В'ячеслав Лепський є членами Асоціації імплантологів України, а їхня клініка є регіональним лікувально-методичним відділенням з апробації та впровадження розробок Інституту стоматології Академії медичних наук України, лікарі впевнені у результатах. Головне – бажання допомогти. В такий важкий час для людей, які опинилися в такій складній ситуації, як це буде по-українськи, неважливо. Вони, люди, які виконують свій довг перед батьківщиною, які захищають, боронять нас. Тому це люди, які і так вже постраждали, це як і наші батьки, які постраждали від війни. Зараз страждають від війни наші брати і сестри, тому хочеться цим людям допомагати, тому що вони не винні, тому що вони гинуть і тому що вони стають інвалідами. А допомагати треба, тому що люди гора з горою не сходяться, а люди повинні один одному допомагати. Окрім медичної діяльності, колектив бере участь у благодійних акціях з безкоштовної імплантації для учасників бойових дій, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, ветеранів АТО. Проект допомоги атовцям діє майже півтора року. За цей час тут було більше 10 пацієнтів. Якщо людям, кому дуже важко, ми повністю оплачуємо, хто допомагає сам. Ми багато років вже допомагаємо і інвалідам, і атовцям, ну і всім тим, хто потребує допомоги. А на жаль, в цей час таких людей стає все більше і більше. Олексій Колісник вже майже завершує процес лікування. Результатами задоволений. Ану, покажи зубки. Задоволений він і результатами дії проекту допомоги учасникам антитерористичної операції. Ми надіємося, що
це піде в життя, тому що стоматологія на сьогоднішній день для бійців АТО є чи не найважливіша проблема, тому що повертаючись звідти, де немає якісного харчування, немає якісної води, хлопці втрачають зуби. І, на жаль, те, що безкоштовно надає нам держава лікування, воно не покриває тих вимог, які, ну, в яких нуждаються хлопці. Тому, ну, це не просто пломба, це, зрештою, копійчана. Це дешева, не дешева стоматологія, це дійсно професійний рівень. Професійний рівень медичної допомоги, стоматологічної допомоги, вона для... Взагалі, це дуже, ну, багатостояча така процедура, і багато і часу вона займає, але вона того варта. Реабілітація учасників АТО – справа комплексна. Вона включає в себе не лише медичну, але й психологічну допомогу. Тому співпраця з воїнами перетікає і в площину духовну. Ми працюємо по договору. Перший проект ми завершили, я вважаю, дуже, ну, такий серйозний. Це пам'ятник, який ми встановили, пам'ятний знак хлопцям загиблим в АТО в парку Соборному, коло каплички Чорнобиль. І зараз цей етап ми завершили співпраці, і далі ми будемо співпрацювати саме з стоматологією в цьому напрямку. Ну, я не беру зараз МСЕК, ми балакаємо за стоматологію, тому що, ну, це потрібно зробити. Це пілотний проєкт, і він єдиний в місті Черкаси, саме в таких частних клініках і саме з якісними послугами, будемо так казати. 1 вересня клініка відзначила своє 20-річчя, а 16 вересня, 731-й день народження, відзначили Черкаси. Свою любов до рідного міста лікарі вирішили підкріпити конкретними справами, зробивши місту інтелектуальний подарунок. Мало хто може цим похвастатися. Це дякуючи авторському колективу, тут і багато професорів, і доцентів, не одна людина, але тут звучить Черкаси, тому що ми співпрацюємо і являємося філіалом Одеського інституту стоматології, науково-дослідного, тому що в радянські часи було два НІІ науково-дослідних інститутів в Радянському Союзі у Москві і в Одесі. Ми, як українці, співпрацюємо з Українським інститутом, і тому ми думаємо, що ми достойно можемо казати, що ми черкащани, тому що ми робимо. Є тут авторський колектив, тут і Київ, і Одеса, і Івано-Франківськ. Треба своє місто любити не на словах, а на ділі. Хто чим може, то ми його прославляємо, як можемо. І ще от до Дня міста, ну, точніше, навіть не до Дня міста, нам в цьому році 1 вересня було 20 років, і на 1 вересня ми здали таку книгу. Тут теж Черкаси, тому ми можемо прославляти Черкаси гідно, достойно. Це перший такий, і це перше здання, такого нема аналога в Україні, ми перше його випустили, і оце теж перше здання, дякуючи моєму брату Владлену Володимировичу. Тому ми робимо все, щоб наше місто знали в усій Україні і за межами нашої держави. Я дуже люблю наше місто, тому що це прекрасне, гарне місто. Таких міст дуже мало. І треба за нього вболівати і робити все, що можеш для свого міста. Цю улюблену багатьма ягоду – виноград – Гіппократ називав взагалі материнським молоком. Про унікальні властивості винограду, його цілющість і необхідність для здоров'я кожного із нас говоритимемо зараз у нашій програмі. Дикий виноград існував ще на зорі появи людства, а їжею богів його назвали греки у часи стародавнього світу. В 1 столітті нашої ери саме греки, обробляючи виноград, описали його цілющі властивості і розробили чудову систему лікування – ампелотерапію. Виноград потрібно їсти всім, говорять лікарі. Леся Григорівна, вважаю, що виноград найкорисніший у трьох напрямах. Це, по-перше, для укріплення імунної системи, для підтримки серцево-судинної системи, особливо синій виноград, і третій – це його онкопротекторні властивості. Розкажіть нам, будь ласка, про от кожен з тих трьох напрямів окремо, але докладніше. От для підтримки імунітету, що там корисного для імунітету? Для імунітету там багато мікро-макроелементів: солей, кальцій, кобальт, цинк, вітаміни групи В, які покращують кишкову флору, стан нервової системи. Для профілактики онкозахворювань він багатий антиоксидантами.
А для серцево-судинних захворювань він підвищує ризик, він підвищує рівень оксида азоту, який зменшує утворення згустків крові. І тим самим його для профілактики серцево-судинних захворювань його і назначають. Особливо кажуть, синій виноград корисний, так? Синій виноград багато більше там антиоксидантів є. А світлий теж він корисний для виведення пісочка з рушновидних шляхів і з нирок. Сьогодні користь винограду вивчена і доведена настільки, що його почали застосовувати як основний продукт для дієтичного харчування, аби поліпшити стан крові. Виноград люблять і дорослі, і малі. Він має вишуканий смак і дуже багато корисними компонентами. І навіть Гіппократ зрівнював його з грудним молоком. Тому що багатий на воду, глюкозу, фруктозу, вітаміни групи В, і солі, калія, магнія, стронція, кобальт та нікеля – це в цьому винограді це є. От в Біблії про нього теж сказується. Древні рівняни, єгиптяни про нього багато знали і лікувалися виноградом. Виноград здатен очищувати судини, а отже відновлювати пам'ять і нормалізувати розмову діяльність. Якщо їсти виноград не менше 3 місяців підряд, поліпшується логічне мислення, покращується здатність вивчати іноземну мову. Крім того, виноградні кісточки – прекрасний протигельмінтний засіб. Незамінний він і при хронічних запорах. Корисний любов від винограда і світлих, і темних сортів. Наприклад, темний виноград, він як антиоксидант, можна для профілактики серцево-судинних захворювань, онкозахворювань. А світлий виноград виводить пісок з нирок, рушновидних шляхів. Людям, які страждають на цукровий діабет, теж треба вживати виноград, але певних сортів і в певній кількості. Деяким людям дійсно треба вживати виноград обмежено. І тут цукровий діабет входить в цю групу. Цукровий діабет, ожиріння, у людей, які є загострені виразкова хвороба шлунка, 12-палої кишки, якщо загострені є коліти, вздуття живота, тут треба обмеження. Виноград багатий глюкозою, фруктозою. При цукровому діабеті вживаємо дуже обмежено. Обмежено це скільки? Невеличка грона. 5-7 ягідок, наприклад. Це воно? Тим, хто обмежено. А тим, хто не обмеженим, можна вживати 300-500 грам на день. Виноград поряд із відмінними смаковими характеристиками володіє настільки високою поживністю, що його вживання рекомендується людям у виснажливий період реабілітації. Виноград – це сонячна ягода. І, як говорять на Востокі, якщо ти будеш кожен день з'їдати по одній бубочці винограда, у тебе ніколи не буде боліти серце. Тому всім рекомендую потребляти виноград, він полезний і вкусний. На здоров'я! Винограду притаманні протизапальні та відхаркувальні властивості, тому його бажано включити в меню людей, які страждають хронічними бронхітами. А плоди винограду багаті таким корисним мікроелементом, як йод, що незамінний при лікуванні щитоподібної залози. Регулярне споживання ягід покращує всі значимі показники крові, сприяє підвищенню гемоглобіну та імунітету загалом. Звернімо увагу на те, що саме виноград давніх традиційних сортів, можливо, і не такий привабливий і красивий зовні, але є найбільш цілющим для нашого здоров'я. Тому що саме в ньому міститься найбільша кількість вітамінів та мікроелементів. У різних країнах світу росте більше 8 тисяч різних сортів винограду. Виноград і продукти, одержувані на його основі – сік, вино, оцет, родзинки – володіють безліччю корисних для людини якостей. Коли, наприклад, роблять родзинки з винограду, і люди їх купують, можете порекомендувати, на які родзинки краще звернути увагу, на чому зупинитися? Родзинки темних сортів все-таки корисніше. При хворобах кишківника, особливо у кого є закрепи хронічні, ми рекомендуємо замачувати родзинки в теплій воді, їсти самі ягодки і воду пити. Буде дуже корисно. Як надовго замочувати? На ніч? На ніч. На ніч замачувати і зранку випивати воду, їсти ягідки. Скільки їх треба замочити? Так, оптимальна яка доза? Ну, десь столова ложка на пів стаканчика води. Корисний сок виноградний, корисне вино виноградне. От є такі факти, що в тих південних країнах, де люди вирощують виноград, ризик онкозахворювання все-таки менше. Ампелотерапія, так, є такий напрям лікування. Як називається? Ампелотерапія. Ампелотерапія. Так, лікування виноградом. От
вона набирає оберти. Ви мені кажете, це не тільки вино, а й от косметології, парфумерії, виноградна олія виноградних кісточок дуже теж корисна. Отже, зараз у сезон не обмежуємо себе у вживанні винограду. Звичайно, в розумних межах. І будьмо здорові!